А вулиці Маріуполя повністю залиті водою та сніговою кашею. Тут не вийшли на рейси тролейбуси та трамваї. Маршрутки їздять за зміненими графіками. Місцеві комунальники скаржаться. Сильний дощ, який лє від учора, ускладнює їм роботу. Діло в чому? Земля промерзла, до 20 градусів було морозу. І не встигає, і не приймає, не впитує в себе влагу. То же саме ситуація в чому заключається? В ліньових каналізаціях, в проходах під дорогами, в випусках в морі і в ріки намерзли наліть, куски льда. На вівторок в Україні синоптики прогнозують підвищення температури, посилений вітер та опади. Відтак сніг і лід, вочевидь, і надалі падатиме з дахів будинків. Тому потрібно бути пильним і обережним. Вікторія Слобода, Юлія Порпленко, Валентин Покровський, телеканал Новин 24.